Вадим, твоя музыка. Давай. У вас копирайт, я. Ютуб поставлю, Ах ти курва! А мене ніхто, суки, спину не дивиться, да, блядь? Так вони убили. Стас, курва, ти така, блядь, безпомощна. Зліва. Отам, там. Отак і... Не стріляй, стріляй. Справа. Стас, зліва. Там. В той кімнаті. Не топай, чувак. Куди ти попіздував, блядь? Що ти перезаряджаєшся? У тебе 40 патронів, чувак. Ти їх навіть половину не вистріляєш, блядь. Перед тобою. Справа, зараз буде справа. Справа, куди ти стріляєш? Справа, блядь. Дірей та каралю. Чувак, ти путаєш право з лівим, блядь. Помощь слабому і немощному. Зараз у тебе. А ти підер, блядь. Ой. Я чув, як ти топав, кстати. Що делать зараз, я тебе буду наказувати, Павлік. Ой! О, і ще четверо мід. Ай, вона аж судорога схватила, блядь. Я ж такого не чув, що в кейсі судорога схватила. А що це таке? Це коли тебе, я не знаю, як об'яснити. Кембрія. Ногу отнімає, ти попаєш? Тих. Віндо. Чувак, я мишку не дотянув. Что? Банан, Вадим, банан. Блять! Давай, Веталь, бежи на неё, иди на неё. Давай, Веталь. Ой, блядь, набежи, втекай. Втекай, Веталь, втекай! Сука! Пожовані обоє. Блять! Я їбав. Живи. Просто живи. Слабся номер два. Іфа. Цапчик. Я не знаю, я за дефюзію. Сзади. Воу! Єба! Ніфіга собі! Це лайк! Опять пауза. Єе! Світло не було. Камон! І за чайник. Бляха затащить. Аму. Він на КТ пішов. Краще. Як відкрито книжку? Не відкрито, а розкрито. Відкривати лише двері. Двері відчиняють, а ти закрий рота. Володимирський централ, вітер північний. Хочете калашник? Хто хоче калашник? Я. А що мені дасте самі? Кажу, ти хочеш емишку? Не емишку. Ні. Сука. Сука. Ти який хитрий, блядь. Якось мені кукурудзіки хоче роздати, а? Ейдеш. Чу?
хейтиш. Чи ти хейтиш? Чи саме хейтер, чи що? Я пишу, хейтер. Maybe. Вадик. I'm gonna cover your ass. You know what I mean. Сука, він знає, я його репорчу. Ніхуя, ти зараз не топи, не топи, Павлі. І найти. Фіга себе. Дай. Двоє. Двоє снизу. Наглость. Дай. Пять. Це дефіз хорош. Лучший. Чубаный, блядь. Дэнсер, да? Чувак, блядь, выдох. Чё, патроны? Не роби то! Він тепер знає, що тебе патронов немає. Ні, блядь! Я лагаю! Сука, всё. Я, блядь, я закриваю, я не можу це бачити. Я не можу на це дивитися. Ааа, сука! Іди на Б, забери пістолет. Якщо ти без ножа біг, він не поняв би, що ти без патронів. Та мене не тільки це, мене телепортувалось. Пізда, блин. Сука. Боже, сука. Блять, битва раків, блин. Пізда! Що пішов дефьюзить? Ну такого я даже не ожидал. Я думав, мене зараз... Оце я сохраню, це точно. Мене зараз канцер виліз. Ні! Смок і джангл. Ти був смок? Дай пройти, сука. Человек сэндвич, блядь. Виталь. Что тут скажешь? Туннели, туннели. Где может быть на... Либо справа, либо слева. Або сзади мене ножик. Да. То ж кажи. Не йди, він зараз близько буде, стопудово. Дай за флешу. Флешка вийшла, я з тобою. Буде під паласом, наверное. Як ти, блядь, полетів, сука. Я свободен, словно піца в небеса. Мата. Ту консекш. Ну ти оса. Ту консек. Клач. Ну, а випіли ж коштиш, мене інтереса. Кага не ж коштиш? Окей, Diffuse, full diffuse. Олю, кажеш ти? Ну, парш. Я і мені. І мені? Не. Лол. What's up? Рамшут, джамшут?
Джемпшот. Шо це хаос? Hello. Шо це таке? Чувак так виліз на тебе, сука. Шо це таке? Ой, перезагружайся, упалось. Перезагружається. Немає там через тунель. Вітель, блядь! Вітель, блядь! Ай, гарно. Дай бомбу, там тільки один. Не рипайся, не рипайся, не тікай. Блін, я в любому немає времени. Рип. Блять. Да. А, бля. А це читер. Це читер. Просто перепригай, хоч. Просто перепригай. Я свободен. Я забив, що значить страх. Я свободен. Я даже не випрыгну. Гера, ты идёшь в школу? Ну да. Ты же играешь, Стас. Ты идёшь завтра в школу, Гера, блядь. Да Диана спрашивала. Что надо, Саня? Диана спрашивала. Чё ж полетела, блядь, качка? Я купила. Ты живешь? Давай, диви камеру БТЛа. Диви, як в нього камера, я не знаю чого. Дивишся? Я тут. Дивись на БТЛа. Чувак знає, що всі наші нолях. Давай всі банди, зайдем. Диви. Бо безпалівно йде на Б, поняв? Дивись на камеру. Ой, ой, ой! Чувак такий, диви, ще, типа, питається ще безпалівно. Боже, що це було? Чого ви мені захищали? Я плентила бомбу, дебіл. Ну давай, блядь. Ізі, блядь. Іра, чого ти мені? Чувак викинув мід, щоб пойти на лог, блядь, і мені з міда тепер. Ставлю бомбу. Не почув? Це був дикой, це був дикой. Сзади. Ставлю бомбу на А. Ти поняв, да? Став сзади тебе, він пізнастів вбиває. Да, чувак бомбу ставить, а ти стріляє, блядь. Став ставив бомбу, він всіх перебиває. Остас, ні. Це дурне. Остаси ні одного кіла за те, що він не купив контру. На що? Бо Стас купив агруш. Я що завалив, блядь, єбет. А я вбив волонтера, чувак. Я не мав контри, зато я агруш. Ні, блядь, місяць вже не п'ю, не курю, пошов нахуй. То де твоя контра? Да. Виталям в цьому, в тіктокі. Виталям в тіктокі. Файзер зашов, блядь. Все, пиздец, блядь. Файзер. Е-е, за машиной. Бум. Я даже хедшот дал, блядь. Туч. Выпендрился. Оооо, Файзер зашел, блядь. Файзер зашел. Ты сука. Ой, блядь, чувак. Это было, да. Все, блядь, если бы вакцина была настолько эффективна, блядь, как цей чувак в контри, нахуй. Давай. В тебе є молотов і смоук. Мені кажется, что они все лагають в радаре, не? Двоє сіті, один банана. Йдеш в чарт. Іди. Стікай, біжи. Не туда, наліво біжи. Наліво, да. Вони лагають на радарі, чи мені зараз, кажуть? Зараз ні, коли на бомбу кинеш. Не зараз.
Он сзади, спереди, спереди, Виталик. Давай, давай, давай! Ай, біжи. Це твоя жертва. Він... Іди, Ріш, іди. Іди, доганяй, доганяй. І біжить? Да, да, конечно. Ну-ка. Давай, выстрел в ногу и Ріш. Я так курю. Окей. Чувак, в реплеї, блядь, як і мене убивши було. Ладно. Сохранися, чувак. Будь ласка. Ну, щось на здобуті. Що хочеш? Ковбой. Да. Яким ковбоєм? Це настоящий ковбой, чувак. Я настоящий ковбой. Я настоящий ковбой. У мене револьвер. Я настоящий ковбой. Йдем. Ти матриця. Ти просто матриця. Я согласен. Бать, всі так мажуть, пізда, просто. Головне не ворушитися, якщо ти будеш ворушитися, тебе буде, тебе замітно буде. Курва. Вони доперли, що він тебе пробить. Надо через шорт іти тепер, вони мід все одно не держать. Дивись, нас розстріляє граната. Молодець, що тепер? Сука! Флешка, відвернись. Ну, блять, заебись, флешка, сука, прям... Папа, мені стоїть, папа пішов з Симоном, Амон, пиздуй, давай, я в тебе вірю, блять! З кулеметом, я тут тримав. О, можна бить там? О, то все, погнали. А ноги? Ноги видно. Ану присядь, ану присядь. О, надо присідати. Ладно, розвертайся. Я просто в'їбав, получився слонам. Амон, сука, ти чого мене не прикривав? Мене щось розламають, алло? Єбош. Мій кулемет забив. Зараза, криса на вулиці. Скажи, коли медвіч, якщо дав. Вообще просто. Так, ще ти імба. Кстати, їх можна зламати. Так, вони мені чуть не зламали. Нав. Бля, а як щитнем? На X. На X, бать. Все, йдем за щитом. Ебать, это, конечно, гонило. Раз ты, зараза, он мне щит сломал. Блядь, сука, бот ебаный, 1% стал. А, сука! Бомба в нас, все, играем аккуратно. Играем аккуратно. Don't defuse, please. Don't defuse. Don't defuse. We lose, TT. TT, we lose. Don't defuse, don't defuse. Report team. Take AK, my friend. Take AK. Oh, да. I love you.
спасибо нахуй. Спасибо и нахуй. Вива la Francia. Вива la Francia, вива la Francia. Да, да. Я русский, блядь. Сука, ебани пошор нахуй. Сука, ебаный курва мат. Дай меня автомат Калашникова, 47. Я люблю ебан моя честера. Блять, курва! Пуши. Блять, пизда, блять. Выкрасьте. Формайз. Hello! Вот это да. Ти просто призарядився, ти призарядаєшся. Surprise butt sex. Self-awareness, pride's a coat and yes I like to wear it. Buttoned up, don't like to let no air in with a pair of gloves that I hope doesn't perish. I discovered though when I get holes in them and I let joy in, I'm in higher spirits. My mistakes are like a screaming parrot, just